Доброго дня. Мене звати Шуліка Максим. Я народився у маленькому містечку, яке називається Акерман. Живу у місті Одеса. Малювати почав з дитинства. Основну частину життя малювання було більше як хобі. Але колись я прийняв для себе рішення займатися тільки улюбленим ділом. І весь свій час подарувати цьому, роблячи цей світ красивішим та яскравішим. Зараз для мене це не просто робота чи професія, це є мій образ життя. Це малювання для мене як медитація. Я в той момент, коли я малюю, моєму умі чистота, немає жодної думки. Є тільки чиста свідомість. І емоції, які я відчуваю в собі. Як казав Сократ, емоції так же естественні, як приходяща погода. Зараз в моїй країні йде війна, і кожна людина відчуває якісь емоції, а вони бувають різні. Одна з цих емоцій, яку я відчував зовсім недавно, я переніс на свою картину, яку я назвав «Непоколебимость ума». Я дуже люблю поєднувати матеріали, тому я на цій картині використав акрил та олівець. Я хотів показати, що спокій сильніше за емоції, але ми всі люди, і емоції роблять нас живими. Ми не існуємо окремо, вони живуть разом з нами. В моїй роботі кожен знайде для себе якусь емоцію, можливо, яку він ховав у собі довгий час. Можливо, він зараз буде відчувати нову емоцію, глядячи на цю роботу. Я хочу також подякувати за можливість показувати своє творчество не тільки у своїй країні, а й за кордоном. Бажаю усім гарного дня!